Експозиція «Натхнення на перемогу» у Сумській міській галереї стала другою частиною творчого проєкту, у якому взяли участь учні художньої школи. Я займаюся малюванням вже 5 років. Цю картину я намалювала до Дня захисника України. На ній зображено соняшники і янгол. Янгол захищає нашу Україну, а соняшники і небо символізують прапор України. У своїх роботах маленькі художники відобразили своє бачення війни, про це свідчать образи та кольорова гама. На цій картині намальований козак, який сидить на жовто-блакитному прапорі у полі з шаблею. Займаюся малюванням уже 6 років, але професійно тільки 2. Роботи для виставки підготували за тиждень, розповідають художники. Проєкт об'єднав учнів і викладачів. Самого молодшого Степана, мого сина, робота 4 роки. Багато не питаючи, бере фарбу, розчинник, бере і пише, не боїться, не треба пояснити. Так і треба в суспільстві. Тобто, якщо ми щось відчуваємо, нам беремо і творимо. Роботи учасників виставки зобразили на листівках, які діти підпишуть і передадуть захисникам України. Ми створили гарні листівочки дитячих робіт з області. Тут не тільки Сумська школа, але й Охтирка, Конотоп. Ці листівочки присвячені нашим Збройним силам. Будемо підписувати на різних заходах і передавати військовим у шпиталі, а також на фронт. Тому що діти України вірять в ЗСУ і відобразили це на своїх листівочках. І будемо ділитися тим теплом, що ми чекаємо, і перемога вже буде дуже швидка. Автори присвятили свої роботи захисникам України. Військові ж дякують митцям за допомогу і мотивацію. А ми боремося за таких діток, за таких панянок, які стоять поруч над і перед нами. І перемога буде за нами. Головне, щоб всі вірили в Збройним силам України. Надихнувшись роботами, кожен учасник виставки може спробувати і себе у ролі митця. Створили таку невеличку зону, де можна прийти і, в принципі, помалювати. Така буде одна робота, в якій можуть приймати участь всі містяни. Відвідувачі можуть зробити свій благодійний внесок, тим самим наблизивши нашу перемогу. Вхід вільний, як завжди, ми не змінюємо своїх правил. Виставка триватиме до кінця жовтня. Наприкінці виставки буде проведено благодійний аукціон, який є третьою частиною нашого проєкту. Кошти, зібрані під час благодійного аукціону, передадуть на потреби ЗСУ. Марина Бондар, Максим Близнюк, новини СТС.